Добрий вечір, шановні українці. Хочу коротко доповісти про день, який ми з вами прожили і стали на один день ближче до перемоги. Результати роботи гуманітарних коридорів за 14 березня 2022 року є наступними. На сьогодні з 10 коридорів спрацювало лише 7. Київська область врятовано 2028 людей, з міста Гостомель 400 людей. Селище Німішаєв та Ворзель, 620, селище Дмитрівка 100, з села Перемога 800 людей. Луганська область. Врятовано 1780 людей. З міста Северодонецьк 600, з міста Попасна 210, з селище Гірське, 76, з міста Рубіжне 480, Кремінна – 82 і Лисичанськ 340. Всього. За допомогою гуманітарних коридорів нам вдалося сьогодні врятувати близько 4 тисяч громадян. Щодо Маріуполя, ситуація є наступною: колону гуманітарного грузу з продуктами та медикаментами і водою для Маріуполя продовжують тримати заблокованою у місті Бердянськ. Разом з тим, тим же маршрутом сьогодні змогли виїхати змучені і втомлені війною Маріупольці майже 150 легкових машин. Що дає велику надію і вказує на те, що окупаційні війська без причини блокують в Бердянську такі потрібні продукти і медикаменти для наших людей в місці, яке вони нещадно знищують. Всім, хто сьогодні виїхав з Маріуполя, надається необхідна допомога, в тому числі з розміщення в безпечних умовах, за розміщення відповідальний. Керівник військової адміністрації Запорізької області пан Старух, знайдіть інформацію на сайті. Коротко хочу зупинитись на порушеннях, які були сьогодні протягом дня з початком роботи гуманітарних коридорів. Окупантами були порушені домовленості щодо припинення вогню для коридорів у Броварському районі Київської області. Колони автобусів для евакуації не змогли. Проїхати до сіл Богданівка і Новобогданівка, села Бобрик, через те, що з російського боку почались наступальні дії. По коридорам в Луганській області під час евакуації людей з боку окупаційних військ, попри встановлений режим припинення вогню, провокувалися бойові зіткнення у містах Попасна та Рубіжне. Людей вдалося вивести в складних умовах з під обстрілів. Окупанти продовжують порушувати фундаментальні принципи міжнародного гуманітарного права, а саме обстрілювати мирних цивільних громадян. Також сьогодні ми приклали максимальних зусиль для визволення наших громадян, яких незаконно захопили і утримують окупаційні війська, проте ситуація є наступною. Залишається у примусовому полоні Мелітопольський міський голова Іван Федоров. Досі невідома доля Дніпрорудненського міського голови Євгена Матвієва, якого окупанти викрали 13 березня зранку. Залишається в полоні у гостомелі на склозаводі, розташованому в гостомелі, і рятувальник Олексій Данченко. Також Сьогодні стала відома інформація про те, що вчора окупанти прийшли додому з обшуком до голови Мелітопольської районної ради, пана прийми Сергія Миколайовича. Обшук проводило вісім осіб, забрали документи Сергія Миколайовича, усі мобільні пристрої та вимагали паролі до них. Після обшуку прийма Сергія Миколайовича забрали у невідомому напрямі. Ми будемо продовжувати рятувати наших людей. Ми будемо продовжувати всіма можливими методами боротися з Росією і з її незаконною окупацією і те, що вона робить у нас на нашій землі. Всі ці факти свідчать про те, що Росія поводить себе як держава-терорист. Я закликаю усю світову спільноту саме так розглядати державу, яка прийшла на нашу землю. І поводить себе саме як терорист, беручи в заручники цивільних, незаконно забираючи з їхніх домівок голів місцевих рад, районних рад, членів депутатського корпусу. І це не оподинокі випадки, а системність, з якою Росія цинічно прийшла на нашу землю. А ми, ми будемо боротись завтра. Я знову дам брифінг. І ми знову відкриємо чергові гуманітарні коридори, щоб врятувати вас, наші дорогі українці. Бережімо себе і бережімо нашу рідну Україну. Слава Україні! До завтра!